В мене дружина перехворіла, теща перехворіла. Слава Богу, все нормально. Ми так бачимо, що орієнтовно 25% львів'ян вже перехворіли на коронавірус. Хтось це вважає, коли хоче якісь рішення приймати про карантин виходного дня. Давайте ще будемо приймати рішення карантину обідньої перерви. На мою думку, це є бздура, це є глупота. Ви знаєте, скільки місто, громада міста отримала з державного бюджету за ті місяці? 1 мільйон гривень. А знаєте, скільки в цьому році держава забирає від нас коштів з місцевого бюджету? 591 мільйон. І коли я їм говорю, друзі мої, в нас немає достатньо податків. Ні, тому що нам треба в державний бюджет, нам треба наповнювати ковідні фонди.